Я б сказав, Мінськ ще не вмер, але Україна тримає його на німецько-французькому апараті штучної вентиляції легень. Вибачте за чорний гумор. У дипломатії є три основних методи досягнення мети. Перший – це щось активно робити, нав'язуючи свій порядок денний, свої ідеї і змушуючи партнера реагувати. Другий – це нічого не робити. Тоді речі, як правило, помирають самі собою, або тебе заганяє партнер, який щось робить. І третій – імітувати, що ти щось робиш, але насправді нічого не робити. Я не хочу заглиблюватись в минуле, але зараз наша принципова позиція – використання першого методу – наступальна, активна дипломатія, ідеї, ініціативи, пропозиції. Это что, Кулеба намекает на то, что при предыдущем президенте была имитация? Це так можна прочитати з його цитати, очевидно. Тогда как вы думаете, насколько эффективна будет нынешняя его дипломатия? Не можна наперед оцінювати ефективність якоїсь політики. Я підтримую позицію проактивності. Ми точно повинні бути проактивні. І от, зокрема, про Крим – це яскравий приклад того, що ми не були проактивні щодо Криму. Це однозначно. Ми не пропонували тих чи інших майданчиків міжнародних для того, щоб говорити про це. І тому проактивність, безумовно, підтримується. Інша справа, яка в нас стратегія? Тобто наші проактивні дії там рік, 2, 5, а може й 10 можуть ні до чого не призвести, якщо Янукович, Путін залишиться президентом на ще кілька термінів. Такий варіант теж існує. Але це не означає, що ми не повинні цього робити. Тому що, повторюся, сьогодні ми боремося за те, щоб в майбутньому, в певний відрізок часу, в певний сприятливий момент повернути і Крим, і Донбас.